Мої вітання усім глядачам 12-го інформаційного. Як бачите, ми знову вімкнулися для вас наживо і маємо актуальну інформацію, яка буде стосуватися трішки внутрішньопереміщених осіб, волонтерства, логістики, довезення волонтерських вантажів і не тільки. І погодьтеся, у цій студії ви зараз побачите людину, яка знає про це значно більше, але всіх закликаю не перемикати, дивитися це інтерв'ю одночасно і на нашій прямій трансляції 12-го каналу. Отож, знайомтеся, Назар Романюк, це представник Координаційного центру обласної військової адміністрації, а також начальник відділу транспорту Волинської обласної державної адміністрації. Мої вітання вам. Доброго дня. Слава Україні. Героям слава. Пане Назарію, не дарма сказала, будемо говорити про переселенців і внутрішньопереміщених осіб. Буквально днями з'явилася інформація про те, що будуть будувати, знаєте, таке не то, що наметове містечко, фактично містечко для внутрішньопереміщених осіб на території Ківерцівської територіальної громади. І будівельні матеріали нам теж надають організації, які працюють за кордоном. Ось ця ідея, вона буде цікава для тих, хто до нас приїхав, адже вони згодом, я так розумію, зможуть отримати належні умови проживання. Так. Взагалі, що це за ідея? Яким боком тут Кирило Тимошенко? Мені стало цікаво, як ви з ним поєднали ось цю волонтерську діяльність. І хто зможе жити там? З чого розпочинаємо? З Кирила Тимошенка чи хто зможе там жити? Хто зможе там жити, бо мені цікаво, чи люди зможуть отримати там житло. Сьогодні, як відбувається цей процес? Сьогодні вже там проживає більше 100 осіб. Хочу всім сказати, що з першого дня війни, якщо переглянути журнал реєстрації тих вимушено переміщених осіб, які в даному центрі вже проживали, то це більше 1000 осіб. І дехто пожив там 2 тижні, 3, хтось з першого дня війни і по сьогоднішній день теж там знаходиться. Одночасно більше 100 осіб, там 132, здається, якщо не помиляюся, але буває так, що сьогодні 132, а завтра 135, тому що даний центр надає таку можливість вимушено переселеним приїхати, можливо, там побути декілька днів, можливо, є, тобто ніхто не обмежує в часі. Скільки треба, стільки можна там жити, але дуже часто люди, до прикладу, перед тим, як їхати за кордон, або, до прикладу, поки знайдуть місце роботи, тому що все одно це є трішки відстань, і їздити щодня в Луцьк – це при витратах сьогоднішнього пального, ну, дороговартісно. Дехто знаходить доцільнішим зняти житло у Луцьку. Але цей центр, одразу, щоб глядачі зрозуміли, на території Ківерцівської громади. Так, на території село Озеро. Чому саме там? Там є шведський центр допомоги, який функціонує вже більше 30 років. От буквально 4 місяці тому їм було 30 років, як вони допомагають Україні. Розпочиналось воно там з елементарних речей, організації різних таких культурно-масових заходів в Україні, надавали гуманітарну допомогу для тих осіб, які потребують там соціально незахищених, там, чи це для пенсіонерів, чи для людей з обмеженими можливостями. А тепер додалися внутрішньопереміщені люди, які взагалі приїхали. В планах в них був, було збудувати табір відпочинку літній для діток. Тобто була така меценатська ініціатива, але ми звернулись до них спільно з Офісом Президента і модернізували цей проєкт і сказали, що сьогодні актуально це здійснити будівництво не просто літнього табору, а те містечко, яке буде пристосоване для того, щоб могли надавати житло для вимушено переміщених. Як воно виглядає одразу, це містечко? Чи ви там були на цій території, щоб усі ви уявили, містечко, по фотографії не бачили? Відверто, я би радив би кожному лучану поїхати в це містечко і просто здійснити прогулянку разом з дітками. Там велика, класна, така маленьке шведське містечко, можна так сказати, вже сьогодні навіть там воно знаходиться. Там гарні фонтани, там скрізь ліс, це посеред лісу знаходиться. Ми можемо, в принципі, навіть в коментарях десь на YouTube скинути локацію, щоб кожен міг проїхати, подивитися. Можливо, є люди небайдужі, які захочуть чимось допомогти для вимушено переселених осіб, то дійсно це ті, хто потребують. Ми розуміємо, що це не ті вимушено переселені особи. Ну, я не хочу когось образити, які там проживають на Яровиці і знімають квартири по 30 тисяч гривень, так? А це дійсно ті, хто не мають житла, не мають можливості зняти в оренду житло, і вони там повністю забезпечені всім. Від харчування до одягу і там до мінімальної якоїсь логістики. В них є зараз, от буквально позавчора приїхав ще невеличкий такий мікроавтобус, навіть для осіб, які з потребою, ну, з обмеженими можливостями, там, для, з інвалідністю, можуть їх доправляти до Луцька. Курсує щодня невеличкий такий мікроавтобус, довозить цих людей, можливо, на роботу. Тобто вони, в принципі, все є для того, щоб можна було стати на ноги. Так, от знаєте,
Приїхав просто народі, так. Приїхав з нуля, але маєш нагоду якось отримати, знаєте, спроможність жити. Хто там живе? Маріуполь, Миколаїв, дуже багато Харків. З харківського напряму, з Донецького. Є з Маріуполя люди, є навіть люди з Чернігівщини, з Київщини. Як приїхав ось цей вантаж гуманітарний у вигляді, знаєте, не одягу і не продуктів харчування, а у вигляді будівельних матеріалів? Адже ось погодьтеся, от це було для мене вперше, коли я дивилася, як розвантажували дошки, якщо не помиляюся, такі величезні об'єми мінеральної вати для утеплення. Так мені здалося, там, дивіться, принаймні. Це міні-такі будиночки, з яких з певних по шведській технології конструкцій, вони будуть зараз оброблені, ті, які зараз є діючі, будуть оброблені фасадом, і вони будуть виглядати так, як шведський будиночок, знаєте, в їхньому такому скандинавському стилі, коли це там червоні будинки дерев'яні, оздоблені деревом, якоюсь легкою такою автентичністю. Тобто, в принципі, те містечко буде схоже на посольство Швеції у Луцьку, можна так сказати. Воно буде все мають червоно. Мають фундамент ці будинки одразу запитаю. Дивіться, зараз це ті будинки, ці будинки всі будуть мати фундамент. Так. Тобто, це не багато хто думає, що це типу якогось каркасного вагончику для будівельників. Ні, це повноцінні будинки, в яких в Швеції люди проживають. Добре, що приїхало? Ось там, де от нещодавно, ми бачили буквально початок цього це тижня. Приїхали фасади на всі ті будівлі, які там є от зараз в стадії реконструкції. Тобто все необхідне, щоб добудувати зараз ті будинки, в яких вже проживають. Тобто зробити максимально класне, комфортне житло для тих вимушено переселених осіб, які зараз там знаходяться. Опалення буде там? От, звичайно, там чи тепло буде? Один з тих будинків, які вони побудували за 3 дні, тобто він приїхав, цей будинок великий, повністю в 3 вантажівках. І вони, так, і вони його зібрали за 3 дні. І там навіть цей будинок, там через пульт включається опалення, тепла підлога повністю. Тобто там немає котла, немає газу, а там повністю тепла підлога. І взимку вони кажуть, що буде достатньо для того, щоб... Благодійний фонд та шведський центр допомоги, правильно називається? Абсолютно все фінансується за їхні гроші. Ця організація, от мені просто, знаєте, я думаю, що всі зацікавилися про будинок за 3 дні. Уявіть собі, якби такі інвестиції були на території всієї, можливо, області. Вони працюють тільки з цією громадою? Чи є можливість залучення цього центру допомоги для інших громад, інших міст України? Дивіться, сьогодні завдяки Кирилу Тимошенко, Офісу Президента. А вони в курсі були, працюють? Так, вони, звичайно, були перемовини з британцями, які спільно мають з шведами певні інвестиційні проекти, і зараз розробляються вони в перших числах вересня будуть у Луцьку. Можливо, ми можемо навіть їх запросити до вас в студію. Представники цього фонду, так? Так, але в Британії. І от саме інвестора. І вони розглядають декілька регіонів будувати ці будинки, взагалі цілі містечка. Формуєте зараз інвестиційний фонд. Вже профінансовано зараз будівництво. Не буду називати цифри, але для 350 осіб, і розпочнеться це будівництво в кінці вересня. Тобто це десь 20-25 число, вони почнуть завозити матеріали і завозити ці будинки. Вони ці будинки будують, там, грубо кажучи, 2-3 місяці в себе на місці, все це завантажується в вантажівки, приїжджається сюди і все складається. Вони обіцяють реконструкцію цих всіх будівель на 25 вересня. Уже повністю. Так, і вже з 25 вересня буде розпочинатися друга черга на 350 осіб. Дивіться, от просто так, щоб я собі зрозуміла, їхня місія – допомогти ось зараз внутрішньопереміщеним особам, правильно? Так, зараз вони так, бачать це для себе це завдання. Так. Вони бачать це завдання, що треба допомогти. Тобто є люди, які лишилися без житла, вони хочуть їм всіляко цим допомогти. Дивіться, ви кажете про декілька регіонів, це не тільки Волинь? Ну, я знаю, що вони розглядали Львів. І такі, знаєте... Там дуже багато переселенців. Такий хід. От вони побачили приїзд Кирила Тимошенка, зрозуміли серйозність, наміри голови Волинської обласної державної адміністрації, місцевої влади, що це чітке сприяння і не буде якась складна бюрократична машина. І відразу британці після приїзду Кирила Тимошенка через 4 дні прилетіли в Варшаву, приїздили сюди до нас в Ківерцівський район і сказали, все, вже перші тіри ми оплатили, все їде сюди. І ця ініціатива мала відбутися спочатку у Львові, а завдяки, знаєте, як кажуть, в потрібному місці, в потрібний час, і ми перехопили її на Волинь. Ви знаєте, коли я дивилася якраз про включення ваше з Олександром Ковальчуком, це голова якраз територіальної громади Ківерець, чи залежить ось саме тут момент, знаєте, такого вливання інвестиційного, адже погодьтеся, це зрештою ж інвестиція у вигляді цих будиночків для місцевого самоврядування, це момент навіть зняти зі своїх плечей десь трішки вантажу, правильно? Тому що треба провести, людей вони за свої поселити. Звичайно, і вони за свої кошти будуть проводити комунікації. Ось. Це не тільки будиночки, бо дуже часто ви знаєте,
знаєте, коли якісь європейські гранти передбачають будівництво або фінансування, то вони виставляють якісь свої умови. Ви повинні там провести воду, ви повинні прокласти світло, ви повинні там зробити 1, 2, 3, 4, 5. І дуже часто буває, що на громаду лягає ще більший відсоток якогось фінансового навантаження, ніж те, що дає грантодавець. В цій ситуації вони прокладають за власні кошти, роблять проєктно-кошторисну документацію для будівництва, щоб все було в межах норми. Пан Олександр вже надіслав їм генплан. Це буде все не хаотично, це все буде правильно, згідно генплану. У них зараз на наступному тижні має бути, пан голова обіцяв здійснити сесію, вони виділяють, роблять цільове призначення, що це буде дитячий табір, табір для переселенців. Тобто громада, міська рада буде голосувати за це питання. Я думаю, що не повинні не підтримати таку хорошу ініціативу і такі вливання коштів в громаду. Будуть проведені всі комунікації за кошти грантодавця. І я думаю, що, знаєте, це навіть така, ви би бачили, сьогодні просто ходять будівельники, вже будівельники встановили фонтан в маленькому ставочку, і вже от така якась красота. Вони всі покосили всю траву. А будівельники вони наші чи їхні? Все шведи, так. Все вони? Так, і от вони, до речі, просили, кажуть, ми привеземо всіх професіоналів, якщо є охочі волонтери, які би хотіли, можливо, навчитися цій технології, можливо, хотіли би нам допомогти, ми охочі. Ну, у нас вже багато є бажаючих, які готові стати, подивитися, допомогти і своїми руками щось зробити. Тим паче, уявіть собі, каркасний будинок за 3 дні, уявіть собі, яка історія. Навіть успіху для майбутнього бізнесу, тому що Україна буде відбудовуватися. Тому, як то кажуть, вам на замітку з нашого прямого ефіру. Я радив би нашим будівельникам, навіть там, от у нас великі є будівельники, щоб прийшли, подивилися, як і обмінялися би досвідом. Можливо, ми навіть зробимо якийсь такий круглий стіл, щоб шведські будівельники поспілкувалися з нашими будівельниками. Я повертаюся до пана Олександра Ковальчука. Тобто все ж таки залежить від того голови громади, який зможе, знаєте, без цієї бюрократії. Уявляєте, скільки документів треба підготувати? Звичайно, ну вони в турборежимі працюють. Щоб це, знаєте, так було оперативно. І найцікавіше, щоб вони не розчарувалися в тому, що ми їх 20 днів будемо водити по кабінетах. Цих людей, представників з інших. Дуже часто від нас втікають так інвестора. Ви ж самі розумієте, в зв'язку з нашими якимись там забаганками або недовірою до європейців, або там з бажанням десь підставити ногу не в потрібний час, правда? Але з паном Олександром все добре. Ми 24/7, от буквально сьогодні він там 15 документів мені скидає через WhatsApp, підписують, вони щось там працюють, питаються, чи можна, бо ми там комунікуємо, ви розумієте, трохи складна така, ці спілкуються на англійській мові, ці на шведській, постійно перекладаємо документи, ну, як каже наш гарант, працюємо в турборежимі. І від Павла Олександра, він насправді молодець, він дуже швидко це все реагує, класно. Бо ви знаєте, ти красиво сказала, що інвестори втікають, на продовження цієї теми, на вашій сторінці якраз було про це написано, на сторінці пана Назара Романюка, про створення інвестиційної привабливості регіону. Це стосується, зокрема, Володимир-Волинської громади, наскільки я розумію. Оце інвестиційна привабливість регіонів, от зараз в період війни, на чому вона базується? По-простому. Як відбулася в нас ця зустріч? До мене звернулися деякі європейські інвестора і задавали дуже багато різних питань. Як подивіться, я організую вам чіткий, класний план на основі журналістських розслідувань. Я залучив зараз декілька європейських видань, які проведуть аналітику. Їх дуже багато кого цікавить настрій населення. Чи готові вони працювати? Тому що вони, якщо хочуть створювати робочі місця, то їм важливо розуміти думку населення. Чи готові вони лишитися в країні? Яка кількість там сім'ї вже виїхали за кордон? Чи є в них якісь бажання працювати і розвивати незалежно від тої чи іншої ситуації в країні. Тобто журналісти, перша така зустріч з райдержадміністрацією Володимиро-Волинською відбулася. Ми проїхались по... Банально, щоб ви розуміли, в анкеті навіть було бажання в них відвідати автостанцію, подивитися, заміряти пасажиропотоки. Тобто вони заходили в церкву, в храм, на автостанцію, були на підприємствах. А журналісти звідки були, до речі, з яких країн? Були з Англії і Швеції. Оце вони якраз робили такий зріз нашої думки. Поїхали з чим? З якими враженнями? З дуже позитивними. Тому що в європейців, їм здавалося, що вони приїдуть в місто під кордоном, і тут нікого немає. Скрізь все пусто, в магазинах немає що придбати. Тобто в них чомусь було таке враження. Але вони з дуже позитивними враженнями привезли подарунки для 14-ї бригади. Що буде далі?
От після цього етапу, знаєте, коли журналісти провели таке своє опитування і показали свою інформацію, ну, я думаю, що на 100% правда. Мені здається, всі бізнесмени європейські читають свої видання, яким вони довіряють. Це етап, ми ж самі розуміємо, що засоби масової інформації – це формування думки. І думку про наш менталітет, про ситуацію, яка зараз у нас в країні, про наш етнос потрібно формувати. І дуже добре, що хочуть висвітлювати правдиву інформацію, яка в нас сьогодні є, тому що дуже часто інформація може бути заангажована або один, або інший бік. І нам потрібно йти на всі можливі, нам треба сьогодні працювати ще в 100 раз більше в цей період війни для того, щоб залучати інвестиції, для того, щоб показувати реалістичну картину, мотивувати людей, об'єднуватись і рухатись до перемоги. Дивіться, я одразу, знаєте, так пов'яжу ці три моменти. Безпосередньо координаційний центр, де працює Назар Романюк, волонтерство і управління транспорту. Оце все разом можна якось так поєднати? Тому що, дивіться, коли ви говорите про інвестиційну привабливість, то не дарма повели на автостанцію людей, бо це звичайно. Якраз транспорт. Звичайно. А ви там нещодавно Луцьке Заболоття збираєтеся запускати аналогічно, автобус. Так. Ну, тобто це все якось дуже, мені так, інфраструктура дуже пов'язана. Бо я приїжджаю в регіон, я розумію, що я відповідальний за транспорт. Я от Володимир Волинського так само запитався, яка є проблематика. Я сьогодні ми дуже тісно підходимо до голів ОТГ, запитуємося в них. В період війни нам треба максимально швидко реагувати і спасати. Тому що, по-перше, транспорт – це логістика. Людям треба бути мобільними і треба бути впевненими, що є цей транспорт. Сьогодні його максимально треба модернізовувати і оптимізовувати. Тому що витрати пального сьогодні зросли в 2,5 рази. Так? Вартість запчастин теж. А вартість тарифу все одно на сьогоднішній день, який би він був завищеним не був, але його втримують, тому що він має бути ще набагато вищим. І тому сьогодні треба максимально зробити, оптимізувати один, другий, третій маршрут для того, щоб зберегти вартість тарифу або його і зменшити, і вдосконалити. Але, до речі, ви знаєте, коли ми дивимося на територію от у Волинської області, погодьтеся, зараз дорожнє полотно, так умовно, в масових таких масштабах не замінюється, триває лише десь там ямковий ремонт, великого такого будівництва, яке було до війни щодо доріг. Ми знаємо, не продовжується. Від цього транспорт страждає? Звичайно, і логістика, звичайно, страждає. Нинішня. Тому що, до прикладу, з пункту А в пункт Б, якщо можна було доїхати раніше там за 20 хвилин, тепер це їдуть 30 хвилин, 35. З розумінням йдуть перевізники на оцю біду? Всі йдуть з розумінням. От саме я зараз. Приємно здивований, всі йдуть з розумінням. І органи влади, і мешканці, і перевізники, всі з розумінням. Починаючи з першого дня війни. Звичайно, були ті, які там переживали, вимкнули свої мобільні телефони і не виїхали на рейси в перший тиждень війни. А були ті, які запитували, Назар, куди їхати? Тобто навіть якщо в них на трафареті там писало Луцьк-Ковель, то вони їхали і, там і в Львів, і в Рівне. І от мені дуже приємно, я був вражений, що жоден з перевізників не відмовив там в ротації військових, не відмовив там передачі свого навіть транспортного засобу на ту чи іншу військову частину. Всі гуманітарні вантажі, це все було на моєму відділі транспорту з першого дня війни. Ми ж займалися і евакуацією населення, і перевезенням людей за кордон. Тобто це все було на плечах перевізників. Це за їхні кошти. Вони, грубо кажучи, були такі мега-круті волонтери з точки зору транспорту та логістики нашого регіону. І не було питання комусь поїхати в Київ забрати людей, і не було комусь питання з'їздити і в Миколаїві, на Херсонщину. Тобто були і нічні рейси, коли треба було терміново перевозити військових або забирати, евакуйовувати людей. Тобто в мене низький уклін для перевізників Волинського регіону. Ви знаєте, є така інформація, мабуть, що ближче вже десь там до опалювального сезону ми будемо знати про неї більше. Наша область ще прийме внутрішньопереміщених осіб. Це таке вимушене, знаєте, до усіх, хто мешкає там, де не буде опалення і опалювального сезону. Близько 10 тисяч людей мають приїхати до нас, як таких, знаєте, змушено евакуйованих з тих місць, де буде холодно. Про це нещодавно нам теж говорили безпосередньо з обласної державної адміністрації. Як ви думаєте, цих людей будуть теж евакуйовувати? Я впевнена, що ви вже чули про цю когорту людей, які будуть ще до нас доєднуватися. Все буде залежати, яка буде ситуація на фронті. Якщо люди зможуть самі доїздити, то, в принципі, звичайно, евакуаційні коридори будуть 100%. І ваші транспортні логістичні маршрути. І я впевнений, що ми знайдемо для цього ресурс, і перевізники відгукнуться, ми це все організуємо. Які б завдання не стояли, ми повинні сьогодні робити все можливе і неможливе. І будемо забезпечувати евакуацію. І я впевнений, що залізниця відіграє дуже велику роль в цьому. Тому що вже по останніх випадках то максимально все було оптимізовано. Тому що, до прикладу, приїжджали певні
евакуаційні такі приїзди на залізницю в Коваль, а звідти вже ми там розводили вимушено переселених осіб по пунктах. Знаєте, ще один момент, пане Назарію, одразу запитаю, поки одразу не забуваю цей момент. Всі ми знаємо, що завершилися жнива, і ми в студії говорили з представником агропромислового комплексу обласної державної адміністрації. Дуже велика роль Волинської області, адже у нас, знаєте, таке прикордоння із Польщею. Долучається управління транспорту до логістики з вивезенням зерна. Оце було, коли продавали попередній, фактично, наш запас, який не могли вивезти через порт, то тут чи ви долучаєтесь? Долучались ми, коли зерно вивозили за кордон, а назад, повертаючись з зерновози, везли гуманітарну допомогу. Тобто вони нам допомагали. Бачите, я впевнена, що ви сюди точно були долучені, бо тут без вас ніяк. Тут масово було. Бачите, взагалі питання відділу транспорту – це міжміські та приміські перевезення. Але так як вистачало досвіду і розуміння в даному напрямку, то ми працювали зі всім. І з важким транспортом, і з легким, і з спецтехнікою, і максимально оптимізовували гуманітарні конвої. Тому тут картина яка? В зерновозах ми возили назад гуманітарну допомогу. Тобто це один з таких прикладів, де в нас була якась певна взаємодія. Я хочу подякувати підприємству «Вілія», яка вкрай багато допомогла для Волинського краю, починаючи від там операційної роботи, програм забезпечень, закінчуючи там пальним транспортом. І вони одні з тих топів, які допомогли в логістиці нам з забезпеченням гуманітарної допомоги. Ну і плюс митно-пропускні пункти одночасно змінили. Пам'ятаєте тоді логістику пропуску вантажівок понад 7,5 тонн для того, щоб пропускати якраз і ті, хто їхали за пальним? Більш така велика лояльність була від боку польського кордону і завдяки нашим партнерам Республіці Польщі. Ну, та країна, яка дійсно підставила нам таке міцне плече. Так, щоб зараз зрозуміти, знаєте, на шостий місяць війни, от вже фактично, коли от настільки вже дехто, можливо, стомився, але волонтерство далі триває, робота триває. У вас взагалі такий трикутник, як волонтерство, так і координаційний центр, плюс робота з транспортом. Що от нас зараз таке буде дуже надважливе і над чим потрібно зараз найбільше працювати? В якому напрямку? От взагалі, от як ви дивитесь? Взагалі треба ще більше просто працювати. Навіть на волонтерство. У Вони всьому ж теж треба... там усі розслабились, звичайно, і не хочуть звичайно. Допомагати, У можливо. Всьому ще більше треба працювати. Сьогодні треба ставити чіткі завдання, до прикладу, якщо на державному рівні, то треба кожній обласній державній адміністрації ставити чітке завдання з Офісу Президента, до прикладу, там чіткий дедлайн, кількість листів, кількість переговорів. Сьогодні треба брати отакий рюкзак в руки, їхати в Європу і домовлятися з одними, з другими грантовими програмами, спілкуватися з грантодавцями. Сьогодні треба проводити різноманітні мега-супершоу для того, щоб залучати кошти, залучати інвестиції, залучати гуманітарну допомогу для кожного регіону. І сьогодні не можна це спускати там на якісь там легкий старт. Сьогодні треба максимально ставити чіткі рамки, чіткі якісь мотиваційні складові для адміністрації. Сьогодні, якщо вчора гуманітарна допомога сама їхала, то сьогодні треба їхати, просити, домовлятися і ще більше працювати в будь-якій роботі. Так само в перевезеннях. Сьогодні кожен перевізник має в 10 разів, в 20 разів більше працювати для того, щоб заробити ті самі кошти, які там до війни йому з легкістю зароблялися. Ми ще більше маємо працювати, щоб перемогти країну-агресора економічно. Ну, от бачите, тут ще один момент. І більше працювати, знаєте, в напрямку такого креативу. Ми будемо про це говорити на завершення. Чого кажу креативу? Тому що волонтерство, воно виросло, знаєте, навіть в таку креативну ідею. Нещодавно продали автомобіль, розстріляний з Київщини, а за ці кошти купили автомобіль для Збройних сил України. До речі, придбали його безпосередньо ті люди, які віддали ці гроші за кордоном. Це про Францію, ви? Так. Так, знаю цих людей. Продаєте картину тепер для шведів. Ми дуже багато що продаємо. Що це за історія з картиною, за яку можна буде купити, дай Бог, автомобіль? Я думаю, що ми купимо не один автомобіль. Вже є навіть ті, хто готові давати 100 тисяч. Що це за картина? Картина, в мене виникла така ідея. Є картина нашого такого славнозвісного гетьмана Мазепи. Гетьман, який кинув виклик московському царю, вона називається. Це в той період історичний, коли гетьман подав руку країні Швеція. І от так якось символічно склалося, що ми найбільше зараз працюємо з шведами, тому склалась думка якось поєднати це креативно і історично так. І тому ми намалювали репродукцію. Ми купили старі фарби, ми залучили таку, в майбутньому ми, напевно, відкриємо афішу, хто намалював цю картину. І обличчя в певному ракурсі, коли дивитися на цю картину,
то це не Мазепа, а Зеленський. Я хотіла сказати, це президент, точно. Так, це президент наш. Всі знають цю картину. От точно зараз загугліть обов'язково. Він такий з-під шапки своєї такої виглядає. Так, є картина «Один в один Мазепа», а в нас під певним ракурсом на цю картину, коли ми дивимося, то це Мазепа, а під іншим це Зеленський. До речі, зараз ця картина вісить в одному з таких моїх улюблених кафе, це кафе «Ідеаліст». Кожен може побачити. На 24 число дана картина буде знаходитись в кулуарах Верховної Ради. А потім вона їде в Швецію на аукціон. Так. На аукціон. Так. Безпосередньо вже там проведеться аукціон. Гроші прийдуть до нас в Україну. Ну, шведський фонд цей буде продавати цю картину. І за ті кошти будуть куплені автівки для ЗСУ. До речі, от просто знаю, що дуже часто на вашій сторінці в Фейсбуці можна побачити автівки, які відправляються для ЗСУ, а сьогодні, повірте, знаєте, автівка на фронті, це, не знаю, друге після не знаю чого. Це після мобільного телефону. Після мобільного телефону. Часто кажуть, що це такий розхідний матеріал, на жаль. Це неймовірна кількість потребує цих автомобілів. Скільки машин відправили? Ну, от за останню історію, пригадайте, от свої пам'яті. Ні, ну, в нас... Два тижні тому була 101-ша автівка, то, в принципі, станом на сьогодні десь біля 130 автомобілів. Я та моя команда, ми відправили на... Це позашляховики і буси? Позашляхові. Так, це мікроавтобуси і позашляховики. Які безпосередньо на фронті. Знаєте, скільки одиниць живих? Отак просто запитаю. Чи хлопці не відзвонять? В нас навіть дуже часто приходять, в нас є директор фонду Микитин Андрій, фонд «Доброта», і дуже часто йому приходять сповіщення в електронний кабінет водія, що штрафи. І він ще вимушений платити штрафи за ці автівки, тому що ми всі автівки ставимо на благодійний фонд, актами прийому передачі передаємо. І коли військові використовують ці номерні знаки, з якими був переданий автомобіль, то штрафи йому приходять. Машина жива. Значить, машина жива. Дай Бог, що всі були живі, але дуже багато автомобілів, навіть там 2-3 дні, і вже його немає. А є багато автомобілів, які з першого дня війни і сьогодні. Ви знаєте, на сам кінець, просто запитаю, дуже багато маніпуляцій навколо волонтерства сьогодні і про зловживання волонтерством. Це дуже двоякий, знаєте, бік медалі, як зловживають ті, хто просять волонтерку, так ті, хто роздають волонтерські різні послуги свої і надають їх. Офіс президента запровадив якусь таку, знаєте, систему, я розумію, моніторингу. Як вона працює? Є програмне забезпечення. Як ця електронна система працює? Коротко. Ця система там буквально була створена на другий, на третій день війни. Але вона, бачите, доступна тільки для обласних державних адміністрацій. Ну, сьогодні координаційний військовий центр має доступ? Звичайно, має доступ. Вся гуманітарна допомога, яка їде на Волинську обласну військову адміністрацію, вся облікується в даній системі і віддається теж через цю систему. Там прикріпляється лист прохання від тої чи іншої організації або військової частини, або іншої адміністрації. І по даному листу відправляються документи, акти виконаних робіт, акти прийому передачі того чи іншого вантажу. Тобто там дуже класна, досконала система, яка... Ці автівки теж частково йшли через цю систему? Ні, автівки це окрема, це вже така моя історія. Це благодійний фонд. Це вже моя волонтерська діяльність і моїх друзів. А все, що йде вантажем безпосередньо десь там за кордону на військову адміністрацію, то воно все облікується через цю систему. Автівки як заїжджають в нас? У нас принципово, щоб не було жодних ніяких зловживань, кожна автівка в нас заїжджає через митну декларацію. Офіційно стає на облік тимчасовий, так як військові автомобілі в сервісному центрі МВС. По листу військової частини на благодійний фонд і пізніше актом прийому передачі командиру тієї чи іншої військової частини прийдеться автомобіль. З такої історії. Ви знаєте, пане Назарію, на сам кінець... Дуже важко, теж бюрократична така складова, але ну, в перші дні війни ми теж стикнулися з цією проблемою, бо навіть були перевірки в нас із БЕБу, із ДБР, коли зверталися, а кому ви віддали цей автомобіль, а чому ви віддали їм цей автомобіль? У нас навчили, ми вже вміємо. На сам кінець, щодо шведських будинків, які будуються в село Озеро, ми з цього розпочинали цей ефір, Ківерцівської громади, понад 300 людей зможуть отримати там собі житло і буде справжнє шведське містечко на території нашого Волинського краю. На сам кінець, коли вони туди заселяться? До якого числа, як ви думаєте? Я думаю, що це там буде середина листопада. Плюс-мінус, так, до жовтня добудують, і далі вже люди зможуть там собі проживати з теплом, водою і всім рештою. І засоби комунікації. Дякую Назарію Романюку. Нагадаю, представник координаційного центру обласної військової адміністрації, а також начальник управління транспорту Волинської обласної державної адміністрації був гостем ефіру. Дякую вам. Я надіюся, що в наплічнику вашому, з яким ви прийшли до нашої студії, завжди знайдеться те, що допоможе вам в вашій роботі. Дякую. Слава Україні. Героям слава. По той бік екрану усім хочу сказати, щоб ви не перемикали 12-й інформаційний, будьте з нами, не забувайте заходити на наш YouTube-канал під назвою 12-й канал, відшукати це інтерв'ю, передивитися, підписатися.
Ну і будьте з нами в ефірі. Традиційно бережіть себе.